Ольга навчається у школі дизайну з початку її заснування. Розповідає, малює виключно для себе, а свої картини іноді дарує. Віддає перевагу олійному живопису. Какой-то был страх взять, наверное, масло и испортить холст. И поэтому искала какого-нибудь учителя, который бы сказал, вот в правую руку кисточку, который бы сказал, не бойся, первый холст всегда портится, ничего страшного, масло не сложнее карандаша. І от так потихонечку. Жінка каже, з олійним живописом одразу знайшла спільну мову, адже такими фарбами можна намалювати все, що завгодно. Зараз Ольга працює над новою картиною. Спочатку продумує усе до дрібниць, а потім переносить ідею на полотно. Маслом, то, що штрихуєш карандашом кілька занять, маслом робиться за кілька штрихів. Вот этот виноград можна вирисовувати карандашом, я не знаю, скільки. Вот это, ну, это ще в процесі. Горизонт, из чего состоит небо, потом ближе, строим колонну, колонна буквально по кирпичикам, потом кладем на нее балки, потом выращиваем виноград. И вот так вот сегодня дошла до кресла. А ось у Артура вже інша специфіка. Хлопець мріє стати майстром татуювання, тому малює не фарбами, а виключно олівцем або ручкою. Для того, щоб как бы уметь это делать и в будущем работать мастером художественной татуировки, мне нужно уметь рисовать. Взял я карандаш, взял я ручку, попробовал на листочке нарисовать. Выходит, понял, что нужно подучиться. То есть нужно больше набрать навыков, нужно больше набрать опыта. Мы берем рисунок, делим так. То есть мы это делали с линейкой, мы это делаем карандашом, то есть мы это делаем и специальными инструментами. Авторська школа дизайну «Абсолютна лінія» працює у Запоріжжі вже другий рік поспіль. Тут можна навчитися малювати з нуля, зазначають викладачі. Родзинкою школи є те, що учні закладу переважно дорослі люди, для яких малювання – сенс життя. Ми преподаємо тут живопис, графіку, рисуємо тут маслом, карандашами, фломастерами, тушью, тобто всі види живописних робот. Також у нас дизайн. Есть. Вот это ландшафтный дизайн, дизайн интерьера, то есть компьютерные курсы, это компьютерный дизайн. Подход индивидуален к каждому. Вот если человек не понимает, что такое перспектива, что такое светотень, естественно, мы начинаем с азов. Он пришел на масляную живопись, но мы начинаем занятия с карандашного рисунка. Школа дизайну працює у вівторок, четверта, суботу з 8 години ранку і до останнього учня. Тетяна Кучеренко, Євгенія Лі, Андрій Снісаренко, ТВ5.